Найбільші споживачі природного газу в Полтавській області – це промислові підприємства, які беруть більше 40%, 38% – населення і теплопостачальні підприємства – 15%. Споживання газу полтавцям вдалося скоротити восени на потрібні 30%. Промислові і бюджетні споживачі газу у жовтні і листопаді використали його у межах лімітів. Але у грудні перевищили, звітували у п'ятницю в обласній адміністрації під час колегії. На сьогодні в Україні не вистачає близько 17% електроенергії, при тому, що на початку року держава її експортувала. Через нестачу енергетичного вугілля зупинено понад 20 блоків теплових електростанцій і, судячи по всьому, найближчим часом питання повного забезпечення генеруючих потужностей вугіллям вирішене не буде. Застосування графіків обмеження електричної потужності та аварійних відключень можуть використовуватись для збереження функціонування всієї системи енергетики в Україні. Нині так і відбувається. Диспетчерами національної компанії «Укренерго» в жовтні було дано команду на застосування в областях графіків обмеження електричної потужності та електроспоживання. Це не дало необхідного ефекту, оскільки значна кількість включених до графіків підприємств, в тому числі і в нашій області, або запровадили їх не в повному обсязі, або ж взагалі відмовилась від їх впровадження. Тому з 1 грудня ввели графіки аварійних відключень. Така практика теж виявила купу недоліків. Баланс між споживанням і виробництвом електроенергії порушився, бо одночасно припинили виробництво десятки виробничих потужностей і на АЕС, і на електростанціях. Минулого тижня розробили нові графіки, де передбачалось відключення не більше 2 годин. На крупних теплопостачальних підприємствах почали дотримуватись стабільних режимів. Однак системні відключення знову можуть бути скориговані. Ті графіки, які погоджені з обладміністрацією, діють зараз, вони дуже схожі на ті, які були анонсовані, які будуть запроваджені, якщо ми отримаємо найближчим часом відповідне розпорядження Кабінету міністрів України. Останні 2 доби аварійних відключень до полтавців не застосовували, але це виключно через аномально високу середньодобову температуру. Наразі ситуація залишається складною. В роботі знаходяться менше половини енергоблоків теплових електростанцій, і проблема з постачанням вугілля на теплові електростанції в масштабах країни не вирішена. Тому з подальшим зниженням температури графіки будуть застосовуватися. Ситуація дуже складна.